Міністерство юстиції розробило і внесло до парламенту. Парламент успішно проголосував так званий антирейдерський закон, який покликаний встановити жорсткі механізми боротьби з бандитизмом і рейдерством в сфері питань власності. Зараз цей закон найближчими днями буде опублікований, я розраховую, і ми вже сьогодні виносимо на уряд ті акти, які передбачають імплементацію даного закону. Ми так само передбачили низку механізмів, комфортних для власників нерухомого майна і бізнесу, щодо інформування їх про будь-які зміни, які відбуваються в реєстрі через смс-інформування, через інтернет. Порядок користання цією послугою досить простий. Треба зробити лише три кроки будь-якому власнику майна. Це отримати свій реєстраційний номер, він є в реєстраційних документах. Якщо немає, цей номер можна отримати в самому реєстрі. Друге – це відкрити свій кабінет власника майна і поставити майно на відповідний контроль. І третє – власник майна, вказавши свій номер телефону, мобільний номер телефону, буде отримувати миттєве повідомлення. Власник майна буде отримувати таке повідомлення миттєво про будь-які зміни, будь-яку інформацію з реєстру чи входження в цей реєстр будь-якої особи, яка цікавиться даним об'єктом нерухомості. Це один з багатьох тих механізмів, які ми імплементували в антирейдерський закон. Я вважаю, що він є потрібним, корисним, і саме основне для наших власників нерухомого майна і власників бізнесу, він так само є досить зручним, коли не потрібно ходити до реєстратора, витрачати час, а через свій гаджет і через смс-повідомлення можна отримувати інформацію про статус свого майна.